Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, зараз доєднується до нашого ефіру. Пане Владиславе, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Пане Владиславе, от, власне, побачили ми зараз в сюжеті нашого воєнкора Руслана Сміщука, що росіяни продовжують бити по мирним мешканцям. Для чого це робиться? Це тактика випаленої землі? Чи, ну, я розумію, що це такий хаотичний обстріл. З Русланом ми працюємо ще з 2014 року, з часів початку антитерористичної операції, тому нашого колегу я вітаю з державною нагородою і, звичайно, віддаю належне його громадянській позиції і його професійному хисту та фаху. А щодо тактики випаленої землі, яку нині реалізовує російська окупаційна армія, то це абсолютно очевидно. Вони використовують ракетну тактику, щоб створити безлад, посіяти зневіру в серцях українців. Адже ми бачимо, що на полі бою нічого російські вояки діяти проти українського спротиву не можуть. Тому вони і вдаються до тих тактик, на яких найкраще розуміються. Нищення всього, що бачите, всього живого за допомогою ракетних обстрілів, за допомогою артилерійських обстрілів, за допомогою реактивних систем залпового вогню. На цьому вони знаються і тому цю тактику використовують. Тому в цьому контексті я можу лише нагадати ключові меседжі українського уряду з приводу того, що ті мешканці нашої країни, які знаходяться в районах, де тривають активні бойові дії, і якщо вони не мають жодного відношення до української сили оборони або до об'єктів критичної інфраструктури, краще за все покинути ті райони, де тривають активні бойові дії, бо це життя, це здоров'я кожного з нас. Британська розвідка повідомляє, що Російська Федерація далі нарощує підкріплення. Це, власне, реакція на те, що Збройні сили України відсунули от лінію фронту. Як ви вважаєте? Я досить обережно відношусь до тих оцінок, які часто густо ми чуємо, в тому числі від наших західних партнерів, адже ключове джерело інформації, на яке я орієнтуюсь, це повідомлення українського генерального штабу, українського головного управління розвідки. Саме ці дві ключові установи зараз є хедлайнерами та тими самими першоджерелами, на які ми маємо орієнтуватися. Звичайно, я бачу ту напругу в нашому суспільстві з приводу того, що ж насправді відбувається на Херсонському напрямку, але ж знову таки закликаю всіх наших співгромадян чекати новин від українського генерального штабу. Лише тільки після того ми можемо робити оцінки і аналізувати ситуацію відповідно до тієї інформації, яка стане публічною після відміни цієї інформації речниками генерального штабу. Звичайно, що ми будемо чекати тільки офіційну інформацію, але все ж таки Збройні сили України на півдні зруйнували і в Херсонській області, біля самого Херсону, мости і шляхи постачання зброї для російської армії. Як ви думаєте, чи змусить це все-таки росіян відступити? Серед інших меседжів, які я чую по внутрішній комунікації, йдеться про те, що на Херсонському напрямку йдуть позиційні бої, а ключове завдання, яке тут і зараз виконують українські сили оборони, це саме руйнування тилових об'єктів ворожих сил. Тобто ведеться бойова робота, в тому числі хаймарсами, по ворожих складах з боєприпасами, по місцям, де вони зберігають власну техніку, де знаходяться казарми з особовим складом, де перебувають їх командири та начальники, а так само ведеться бойова робота по ключових інфраструктурних об'єктах, через які, чи за допомогою яких донедавна росіяни здійснювали переміщення власних вантажів військового спрямування. Мова йдеться про два мости: Антонівський, залізничний та автомобільний, відповідно, мости в районі Нової Крахівки та через річку Інбелес. Як ви думаєте, чи змінить це, власне, стратегію росіян? Вона вже змінюється, адже росіяни дуже знервовано сприймають той факт, що вони не спроможні тут і зараз забезпечити усі потреби російських окупантів, які перебувають на правому березі Дніпра в нижній течії. Адже фактично 25 батальйонів тактичних груп, які задіяні в активних бойових діях, щодня, щогодини потребують величезну кількість і боєприпасів, і палива, і інших складових військової логістики. Як це забезпечити, коли всі мости через Дніпро пошкоджені і знаходяться під вогневим контролем українських сил оборони, а понтонно-мостові переправи, які в деяких місцях намагаються наводити росіяни, не справляються з тим потоком вантажів військового спрямування. А яка взагалі зараз ситуація по всьому фронту? Чи намагаються росіяни йти в наступ? Чи виходить це? Ну, наскільки я розумію, то ні. Ну, абсолютно очевидно, якщо йдеться про південний фаз російсько-українського фронту, то я дуже обережно сприймаю і повідомлення дуже фахової британської розвідки і наших американських колег. Я знову ж таки орієнтуюся все ж таки на відомості від українських сил оборони. Їх, як ми бачимо, небагато, і я розумію чому. Тому що будь-яка інформація, яка може зашкодити діям українських військовослужбовців, наражати їх на смертельну небезпеку, це небезпечна інформація. Тому треба почекати і бути абсолютно переконаний в тому, що українські сили оборони знаються над тим, чим вони зараз займаються. Абсолютно я переконаний в тому, що працює весь цей процес в рамках взаємоузгоджених дій. І я переконаний, що сили, засоби, натхнення і прагнення наших воїнів звільняти українські землі від російських окупантів тут абсолютно очевидні. Далі питання лише в часі, в бойовій майстерності та відповідній фаховій підготовці наших воїнів. Далі будемо дивитися і чекати добрих новин від українського Генерального штабу. Пане Владиславе, Держдеп підтвердив, що Іран передав Росії безпілотники, в тому числі і бойові безпілотники, ударні. Як ви вважаєте, коли росіяни зможуть їх застосувати і чи якось вплинуть вони на хід війни? Так, ми часто чуємо заяви від окремих експертів, що щонайменше 46 одиниць БПЛА різних типів вже іранці передали для потреб російського війська. Звичайно, це певною мірою посилення російського угрупування військ, яке діє в рамках так званої спеціальної військової операції. Але я думаю, що ми маємо орієнтуватися не стільки на те, які сили і засоби отримують тут і зараз росіяни, в тому числі від своїх таких собі друзів, а на те, якими силами і засобами володіє нині українські сили оборони щодо знищення, ліквідації тих самих БПЛА. Ми бачимо щодо зведення Генерального штабу, що декілька одиниць тих самих Орлан-10, які нині суттєво дошкуляють діям українських сил оборони, ані фактично ті самі Орлан-10 працюють очима російських артилерістів і надають таким чином чимало нам біди та шкоди. Чи з'являться ті славнозвісні іранські шахіди, то я так думаю, що і по них буде працювати українська система протиповітряної оборони, бо відповідне обладнання, устаткування та зброя нелетальної дії спеціальна, яка спрямована на протидію проти бойової роботи БПЛА у українського війська є, і сподіваюся, що найближчим часом ми ще отримаємо саме такий тип озброєння, адже зрозуміло, що ситуаційна обізнаність у війні четвертого покоління, яка зараз фактично триває на території нашої країни, тобто активне використання БПЛА, використання космічних знімків, інші знімки здійснені за допомогою аерофоторозвідки. Це серйозна проблема для будь-якої країни, яка бере участь в активних бойових діях. Тому, знову ж таки, ми бачимо проблеми. Тут і зараз треба просто вирішити, як протидіяти і ці проблеми, як ліквідовувати ті загрози, які виникають в зв'язку з цим. А щодо людської сили, тому що за даними Міноборони України, військкомати Московської та Ленінградської областей мають докомплектувати місцевими жителями воєнні частини в Криму. Я так розумію, що солдати в них теж закінчуються, як і озброєння. Тільки, будь ласка, коротко, тому що закінчується у нас час. Так, певна міра так вона і є. З 15 тисяч, які мали стати до строю 3-го армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації, стало до строю лише 12 тисяч. І це неточна інформація. І якщо росіяни змушені висмикувати до лав власної армії пітерців та москвичів, то це говорить про те, що не все гаразд в російському війську. І це добра новина. Я вам дуже вдячний за цю розмову, цікаву, і за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Слава Україні. Це був Героям слава. Це був Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України.